Велика вода і далі атакує Одещину. Там залило ще один район – Татар-Бунарський. Потоки води вже дісталися навіть траси міжнародного значення Одеса-Рені. Рятувальники кажуть, не впоралися гідрологічні споруди. Водопілля спричинило тисняви на трасі. Рятувальники від вечора відпомповують звідти воду, чистять річку. Тим часом у Тарутинському районі велика вода знищила 2 села. У селі Перемозі із сотні осель ущент зруйновано 19 будинків. У Березиному 61 дім зазнав часткової руйнації, 80 підтоплено. Людей тимчасово відселили до селищної амбулаторії. Ті, хто відмовився, поневіряються по родичах і сусідах. Пошкоджені споруди, постраждалі відновлюють самотужки, хто як може. Та прогнози й досі невтішні. Дощі й далі заливатимуть Одещину, тож сума вже мільйонних збитків щодня зростає. Деталі цієї історії дивіться у вікнах о 22-й. Не тішать своїми прогнозами синоптики. Україну заливатиме іще, дощитиме всюди, ба більше навіть сніжитиме. Перший сніг обіцяють уже цієї ночі у Карпатах.